Доброго дня, шановні депутати. Я можу на сьогоднішній момент сказати, що колективом була проведена колосальна робота щодо інформування батьків. Батьківські збори були проведені з 1 по 9 клас включно. Спочатку ми інформацію опрацювали з представниками ради ліцею. Їм була доведена ця інформація до відома. Вони її вивчили і запропонували, щоб це не було широким загалом, щоб для кожного класу було проведено окремі батьківські збори. На батьківських зборах, які ми проводили початково в другій школі, ми говорили про те, що заклад буде приведено до норм закону, що колектив, перш за все, він, вибачте, але теж має право голосу. І колектив голосував, і на педагогічній раді також було прийнято рішення, і є протоколи педагогічної ради про те, що колектив бажає працювати саме в ліцеї, в профільній школі, де є напрацювання, починаючи з 93-го року, і є кадровий склад, і є матеріальні необхідне забезпечення техніки. У нас фактично всі кабінети з проєкторами та декілька інтерактивних комплексів. І ми говорили про те, що питання виводу початкової школи зі складу ліцея – це, скажімо так, необхідна міра, яку рано чи пізно прийдеться доводити до відома. Четверо батьківських зборів, які пройшли, вони пройшли спокійно. Батьки розуміли ситуацію, не треба сміятися, ви були на п'ятих зборах. І ви ж цей, вибачте, бардак влаштували там. Це по-перше. Щодо опрошених, опитаних батьків. Опитування початкової школи адміністрації не проводилося, проводилися батьківськими комітетами в батьківських групах. На сьогоднішній момент я вам можу сказати наступну інформацію. Перший А-клас, 19 учнів. Нас батьки розповідали про те, яка у нас перенаповнена початкова школа. Перший А-клас, 19 учнів. В 9-ту школу оголосилися перейти 17. Одна дитина вибуває за кордон, одна дитина не визначилася. Перший Б-клас, 20 учнів. 18 учнів оголосилися перейти в 3-ту школу, двоє не визначилися. Другий А-клас, 20 дітей. Всі 20 виголосилися піти на третю школу, вони призначили зустріч з директором третьої школи, відвідали її, їм абсолютно сподобалися умови. Прийшли, сказали, вибачте, Людмила Борисівна, але їдальня там краще. Я сказала, я це знаю, я не говорю, що потрібно вибачатися переді мною, ми це знаємо. Це клас інклюзії, тобто є дитина з особливими освітніми потребами. Другий Б-клас, 16 дітей. В третю школу зголосилися піти 10, в 9-ту школу – троє, в 7-му – один, двоє не визначилися. Третій А-клас – 29 чоловік, в 7-му школу виголосилися піти 24 дитини, в 9-ту школу – один, в 3-ту – один, троє не визначилися. Третій Б-клас – 28 чоловік, в 3-ту школу – 18 дітей, в 9-ту – 6, в 7-му – 4, двоє не визначилися. Це те, що стосується початкової школи. Далі, середня ланка. Це діти, які будуть навчатися на наступний навчальний рік з 5 по 9 клас. В 4 класі були проведені батьківські збори в понеділок, тому не всі батьки ще пройшли опитування, але на сьогоднішній момент проголосувало 17, 14 за продовження навчання у ліцеї за адресою вулиця Менделеєва, 35 у 21-22 році. За 14, проти троє, 5 клас, 32 дитини, за 31, проти 1. 6 клас, 32 дитини, за 31, проти 1. І то, тому що вони далеко живуть на Лінюві, але вони не планують надалі йти в 10 клас, тому їм байдуже, де дитина закінчить далі. 7 клас, 32 дитини, так, переходять 31. Одна людина не надала відповідь. 8 клас, 35 дітей. Тут присутній є класний керівник. За 31 дитина, проти двоє, не надали відповідь один. Тобто із опитаних людей 160 чоловік відповіли, 144 на сьогоднішній момент позитивно відносяться до переходу в ліцей за адресою Менделеєва 35, 86 відсотків опитаних батьків. Це те, що стосується середнього. Що стосується 10 класів. Нами були проведені анкетування відповідно до методичних
рекомендації Міністерства освіти і науки, оскільки для того, щоб визначитися з профільним ліцеєм, необхідно провести у дітей анкетування та їх батьків, куди вони планують піти надалі. На сьогоднішній момент опитування пройшли 195 учнів, які виявили бажання навчатися у складі Рубіжанського ліцею за наступними профілями. Математичний – 26 дітей, інформаційний – 33, філологічний – 24, іноземна філологія – 34, хіміко-біологічний – 33, історико-правознавчий – 19, історико-філологічний – 16, фізкультурно-військовий – 19. Тобто фактично на сьогоднішній момент ми вже маємо 6 сформованих класів. 7 клас можна просто добирати фізкультурно-військовий. Це для дітей, які планують вступати до вищих навчальних закладів силових структур. Тобто МВД, НШС, МНС, вибачте, айтішні технології, кібербезпека і так далі. Діти, які проходять у нас підготовку, вони беруть участь не тільки в освітньому процесі, але й в виховному процесі, де у нас працює напрямок виховної роботи національно-патріотичного виховання «Сокіл Джурай». Наші діти вміють і не тільки стріляти, вони вміють вирішувати деякі військові завдання. І на сьогоднішній момент у нас є декілька випускників, які навчаються в Києві, в вузі ВІТІ, де були дуже здивовані, спитали у дівчинки, де ви навчалися. Вона сказала, в ліцеї. Військовому – ні. Це, каже, Рубіжанський ліцей міста Рубіжного Луганської області. І на сьогоднішній момент я можу сказати, що фактично весь колектив, да, я не говорю про початкову школу, але на сьогоднішній момент весь педагогічний колектив, починаючи з 5 класу по 11 клас, весь говорить про те, що ми бажаємо для того, щоб в місті працював ліцей, для того, щоб була профільна освіта, для того, щоб ми могли дітей якісно готувати до вступу у вищі навчальні заклади. У нас є досвід, у нас є кадри, і у нас дуже багато напрацювань у цьому напрямку. Окрім того, за 5 років, які ліцей проіснував від початку реорганізації 16-го року, ми досягли успіхів. Ми займаємо 2 місце в Луганській області за рейтингом. І вибачте, за 5 років після реорганізації колектив зміг себе мобілізувати і досягнути таких результатів. Тому ми вважаємо, що профільній освіті в місті бути, і це повинен бути ліцей, бо ми хочемо, щоб наші діти і надалі отримали якісну освіту і їздили не в місто Сєвєродонецьк або десь, а у нас.